Продовжується набір по забезпеченню бійців працевлаштуванням або навчанням. В рамках співпраці з Тильовою Україною є така організація, яка в цьому допомагає, і ми з нею співпрацюємо. Крім того, ми оголошуємо набір на безкоштовне тренінги і навчання англійської мови бійців демобілізованих АТО. Хто має бажання, будь ласка, записуйтесь, приходьте, 135-й кабінет облдержадміністрація або мій телефон 095-861-2898.